Знаєте, за статистикою в Україні налічується близько 8 тисяч дітей-сиріт або дітей, які не мають змоги батьківського виховання. І це відбувається з різних причин. І знаєте, класно, що є ті люди, які все ж таки дарують дітям свою любов і народжують дітей все ж таки своїм серцем. Ось саме так. Ось так от сказав наш перший сьогоднішній гість Леонід Лєбедєв. Доброго ранку. Доброго ранку. Батько шістьох усиновлених дітей. Дякую. Жму вам руку, тисну руку мужню. Так, шість дітей – це досить така велика сім'я і велика відповідальність. Так, це є. Коли ви зрозуміли, що хочете стати головою такої сім'ї? Не зрозумів я. Це такий вибір був по життю. Я, до речі, батьком став взагалі за один день. Я одружився з моєю дружиною, і вона вже була мамою двох прийомних діток, двійнята Вова з Віталіком. І коли ми одружились, я вже за один день став якби папою вже дорослих дітей, 6 років їм вже було. І мені прийшлося, з одної сторони, і вчитися, і вже бути папою одночасно. Тобто це був такий шлях неординарний, і до якого, в принципі, і не готуються, ну, не плануєте, я маю на увазі. Такий був вибір у мене. А потім ми ще з часом, ми з дружиною ще взяли 4 дітей з інтернатної системи, тому що ми хотіли подарувати комусь ще любов. У нас був вже досвід, страху не було, ми не переживали там за всякі гени, які у суспільстві вирують. Тому так склалась доля. Тобто ми її не планували, але ми її вибрали. Клас. Це прекрасно. Ви знаєте, ви коли про це розказуєте, аж мурашки по тілу йдуть. Да? У мене вже вони не йдуть. Вже звикли. Ну, знаєте, просто так дуже цікаво, що, наприклад, ми з Максимом можемо сприймати це як щось дуже незвичне. Для вас це, в принципі, нормальна річ, яку, в принципі, може зробити кожен. Звісно. І тут зараз з'являється запитання. Якби взяти дітей на усиновлення, може обов'язково пара, чи це може бути чоловік, який має, в принципі, достаток і хотів би мати дітей? Ну, наше національне законодавство так побудовано, що може бути усиновлюючим або там прийомним папою, опікуном, будь-яка доросла людина. Головне, щоб їй було не більше 21 року, і щоб вона мала дохід і мала житло, в якому буде не тільки вона проживати, але і майбутня дитина, скажімо так. Якщо площа дозволяє і доходи дозволяють, якщо у людини немає хвороб якихось, які передбачені законодавством, що не може бути підставою для усиновлення, і також нема судимості, то будь ласка. А от саме про дохід цікаво, тому що, знаєте, є випадки, коли не дозволяється, який має бути мінімальний дохід для того, щоб потім дозволити? Ну, комісія рахує так, що на кожного члена сім'ї з урахуванням одної дитини або скільки людині можна взяти, має бути не менше одного прожиткового мінімуму. Тобто, скільки членів сім'ї, множимо на один прожитковий мінімум, і це мінімальна, якби, лінія, мінімальна сума, нижче якої дохід ви не зможете просто встановити дитину. Пане Леонід, хочеться також уточнити один момент. Процес усиновлення – це така, знаєте, нелегка справа. І скільки він загалом триває в Україні? Ну, зараз з пандемією процес трохи затягнувся, тому що ми всі розуміємо, що якщо ми говоримо зараз про усиновлення, тому що в Україні є 4 форми, так. Ви можете бути або усиновлюючим, або опікуном, або прийомним папою, або батьком-вихователем. Вибачаюся, а ми можемо ці форми зараз поодинці, так, звісно. Усиновлювати? Усиновлення. А це пріоритетна форма, тому що кожна дитина має право на усиновлення, так прописано в Сімейному кодексі. Це коли ви берете дитину з інтернату. Так. Але вам оформлює рішення саме суд, судова установа. Ви йдете в суд, і суд має виносити рішення. Все, ви є усиновлюючим. Так. Юридичний аспект. Дитина усиновлюється на правах біологічної, тобто народженої дитини. А. Вона має право на спадок. Б. Вона має зобов'язання виховувати, доглядати своїх батьків, коли ті досягають поважного віку. Тобто і права, і обов'язки вони зберігаються. Так. Наступне – опіка. Опіка була придумана для родичів, щоб, от якщо дитина посиротіла, щоб вона не залишилась за колом родини великої. Да? І опіка, вона оформляється місцевою адміністрацією. Це процес швидше, не треба йти в суд. Але опіка передбачає, що дитину виховують до 18-річного віку, дитина має пільги, як дитина-сирота, і вона теж ці пільги має до 18 років. А після 18 років? Вона вже стає доросла, і вона вже, ну, може, якби, заробляти, вже турбатись про себе сама.
Опіка. А наступне – прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це родина, яка може взяти від 1 до 4 дітей. Вона буде рахуватись прийомною сім'єю. Тобто те саме родині, ті самі зв'язки, звичаї, тобто все, як і при усиновленні, і при опіці. Але там зберігається також пільги для дитини, там додається лише трохи більше коштів на те, тому що родина передбачає більше дітей, то трошки більше коштів держави. Там буквально один прожитковий мінімум. І дитячий будинок сімейного типу – це та сама прийомна сім'я, але вже до 10 дітей. Тобто, так, якщо у вас виходить, що ви забрали дуже… Ну, є в нас родини, в нас більше 1100 родин в Україні, які забрали з інтернату понад 6, 7, навіть 10 дітей, і вони виховують в своїх родинах. Вони, звісно, не можуть більше нічим не займатися, в них фізично не вистачає часу. І це для них, як по суті, робота, але це життя. І держава за це платить 2,5 прожиткових мінімум на кожну дитину, плюс 1 прожитковий мінімум як доплата за час батьків. Тобто це, здається, з одної сторони велика сума, але я вам скажу, якщо в тебе 10 дітей, треба всіх одягнути, полікувати навіть, ще в школу відправити, і ще якісь секції замовити, то це вони не багато живуть. А ось ці державні доплати, вони також зберігаються до 18 років? Чи вони можуть діяти вже і після 18 років? Якщо ми говоримо зараз про прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, якщо дитина поступає там в коледж або в інститут, або в університет, то пільга зберігається до закінчення закладу або до 23 років. Ну, тому що дитина має зберігатись у родині, у сім'ї, і вона не може бути, через те, що вона там досягла 18-річного віку, не може бути виведена за склад сім'ї, і держава не може сказати їй гудбай, тому що ти вже доросла. Дитина вже вона вчиться, в неї немає часу заробляти на своє самостійне життя. Тому передбачено, що поки їй ще нема там 23 років, ну, батьки її мають утримувати. І хочеться один ще момент такий уточнити. Але я вибачаюсь, я добавлю, те, що ці форми передбачають таку тимчасову, я маю на увазі опіку прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, тимчасову начебто опіку, це не означає, що у родині переривають, як тільки дитині становиться 23 роки, переривають всякі зв'язки. Ні, це дитина назавжди в серцях у батьків. Навіть я знаю родини, які за все життя виховали там 40 дітей. Ну, так от в них було таке покликання. І діти там з часом з'їжджаються на свята, і там таке велике, як начебто весілля таке здорове. Тобто діти, вони де-факто, вони от, приймані серцем, і вони нікуди не діваються, вони так і залишаються. От хочеться також уточнити з приводу навчання. Так. Чи допомагає якось держава діткам таким вступати до вищих навчальних закладів? Раніше в них була безумовна пільга. Тобто дитина зі статусом могла поступити в інститут, чи в університет, не здаючи екзаменів. Зараз в них зараз така формулювання помінялася вже пару років назад поза конкурсом. Тобто, наприклад, якщо держава виділяє на якийсь факультет там одне місце, так, а подається в цей факультет у цей самий час там троє дітей зі статусом, між ними йде конкурс. Тобто вони здають екзамени. Вони не здають екзамени, вони беруть їхні бали ЗНО, так, і дивляться, в кого найбільше, той проходить, у кого найменше, той не проходить. А раніше було так: якщо всі три подаються, всі три мають вступити. Ага. Скажіть, будь ласка, цікаво, які саме установи допомагають з усиновленням дитини і потім контролюють саме, чи дотримується, наприклад, родина всіх правил і норм по вихованню? Це дуже важливо, називається соціальним супровідом. Я вважаю, що це має бути не те, що у кожної сім'ї, яка усиновила, тому що, ну, звісно, коли входить дитина, а якщо вона входить ще в дорослому віці, то треба допомогти і підтримати цю родину. Звісно, і проконтролювати, щоб вона, ну, щоб в них було все гаразд, тому що різні випадки бувають. Коли ми говоримо про усиновлення, то, на жаль, в Україні діє таємниця усиновлення, і родина може закритися і сказати, ну, ми вже усиновили, по телефону поговорити з соціальним працівником і сказати до побачення. Якщо ми говоримо про опіку, прийомну сім'ю і там дитячий будинок, то, звісно, щомісяця соціальний працівник, ну, має завітати
чи поспілкуватися з родиною, подивитися, чи все окей. Але це не означає, що вони мають зайти до хати з перевіркою, як це зараз в засобах інформації можна почути, що новостворені ОТГ так і роблять. Вони думають, що вони, що родини – це їхні підлеглі. Насправді ні. Це має бути якось в іншій формі делікатні. Тобто це комунікації з родиною, щоб зрозуміти, чи все в них гаразд, потребують вони допомоги якоїсь, чи не потребують. І якщо їм потрібно там додаткові якісь знання, тому що десь конфлікт з дітьми, чи навпаки, ну, запропонувати їх направити на якісь курси. Тобто така як робота держави з сім'єю має бути в такій формі. Насправді, воно не завжди в житті так відбувається. Знаєте, що так само цікаво, от у вас діти різного віку. Саме з яким віком легше впоратися на цьому першому етапі всиновлення? Хтось каже, що краще, поки це немовлята, хтось каже, щоб це були діти постарше, але характер... Ви знаєте, дуже багато буде думок, тому що різних випадків, ну, вони все індивідуально. Але я хочу сказати, що дійсно вирує таке... Думка, що з маленькою дитиною краще усиновити її маленьку дитину, тому що вона нічого не пам'ятає, можливо, там і навіть родичі біологічні не залишились. Тобто ідеальний начебто варіант. Але я вам скажу, що коли до нас в родину зайшло вже шестеро діток, з найменшою, якою було один рік, було саме важче. Mm-hmm. А чому важче? Тому що дитині було рік. Вона за цей рік не відчувала жодного разу тепла материнського тіла. Mm-hmm. Вона не лежала ні на груді, ніде не лежала. Її просто доглядали, от положили, покормили, там, можливо, на вулицю не винесли, положили в кроватку. Таке було життя у дитини. Тому, коли вона відчула до себе увагу, любов, звісно, дитина почала, скажімо так, потребувати цього більше. Це були крики, капризи, це були, ну, тобто, емоційний такий стан нестабільний у дитини був. І це по-перше. По-друге, дитина нічого не вміє, треба все і накормити, і підгузники, і завести туди. Тобто дуже багато уваги маленькі діти беруть. Дорослі, звісно, вони вже навчені, там самі себе обслуговують, тобто це все проще було. Але мені так здалося в нашій родині, що було важче з вами з маленькою. Можливо, комусь хтось скаже, що навпаки, тому що все-таки, якщо дитина наближається до підліткового віку, то там свої нюанси є. Перехідний вік, да, ми все це розуміємо. Вона, скажімо так, в неї відбуваються якісь процеси, про які вона сама не розуміє, що відбувається. І вона себе веде так, якби вона, можливо, і не хотіла б, але вона себе веде, тому що у неї в організмі змінюється гормональний фон. В 70% на 70 разів більше, ніж у вагітної жінки. Ого. Це дуже великі, да, зміни. І поведінка непередбачувальна. Тому, а з маленькою дитиною там все зрозуміло. Тому хтось скаже, що навпаки. Але це так кажу, все індивідуально. От це важливо розуміти, що все індивідуально. Хочеться також от запитати у вас вже як досвідченого, так, досвідченої людини. Коли сім'я хоче усиновити дитину, чи завжди їй розказують історію її біологічних батьків цієї дитини? І, можливо, про якісь хронічні хвороби? Ви доречно запитали. Насправді це було б коректно. Але в житті не завжди дитячий будинок, якщо ми говоримо про установу, не завжди вони володіють всією інформацією. Всі інформації володіють більше служба справ дітей. Вони можуть і не сказати, тому що, ну, людський фактор. Все можливо. Інколи навіть батьки забирають дитину і не знають про наявний стан здоров'я дитини. Тому я завжди раджу, якщо ви хочете познайомитися з дитиною і готові її подати документи на усиновлення чи на опіку, я раджу завжди привезти лікаря з собою або у супроводі працівника закладу зробити обстеження дитини десь на стороні, щоб мати і свою об'єктивну картинку. І розуміння, що, ну, які перед вами мають бути складнощі, тому що планувати це треба і бюджет, і час, щоб лікувати дитину. А можливо, і не треба. Тому це було б коректно. А, до речі, чому я так відреагував? Тому що саме таємниця усиновлення, яка, якщо ми говоримо про усиновлення, не дозволить дитині знати своє коріння. Дорослі то можуть дізнатися, а от дитина, як коли виросте і в неї, наприклад, якісь, ну, скажімо так, фізичні ускладнощі здоров'ям будуть, і треба буде дізнатися, звідки вона йде. Є ж такі хвороби, які дуже важливо знати минулі історії.
А таємниця усиновлення не заборонить, тобто дитина не буде розуміти, що з нею відбувається, і, можливо, не зможе знайти лікування правильне. Це тому моя дочка, Зору, яку я відстаю, що її треба перебирати з законодавством, у нас ускладнює життя саме дитини. Угу. Це була придумана плюшка як для дорослих для дорослих. Ага, ну все ж таки, напевно, бюрократичний такий момент, так, який потрібно. Він вирішити. Тягнеться ще з тих радянських часів. Так, хочеться також запитати вже вашу експертну думку. Так. У вас багато дітей, це дівчатка, хлопчики. Так, як, двоє дівчат, четверо хлопчиків. Як вдається кожному приділити вчасно час? Як вдається між ними правильно порад для наших? Скажу, не завжди дається. Не завжди вдається, тому що я завжди розказую кумедно своє відчуття, що коли приходиш з роботи, всі шестеро хочуть почути тебе, але більше за все всі шестеро хочуть тобі щось сказати. І це все відбувається одночасно. От вони можуть стояти в рядок, тому що зустрічають папу чи маму, і будуть щось говорити своє, те, що їх наболіло за цілий день, те, що в них відбулося. І ти інколи розумієш, що ти прийшов, і ти будеш бачити їх там 2-3 години вечора, тому що там вже далі спати, лягати треба. І вони хочуть це встигнути з тобою провести час, а їх багато, і ти розумієш, що ти вже втомлений, а тобі треба далі віддавати так. себе. І це дуже часто непросто. Угу. Треба мати і розуміння, терпіння. Знаєте, так само знаємо от таку цікаву історію з вашого життя, як ви водили дітей в кіно і потім розповідали їм про усиновлення. Цікаво, що вони думають з цього приводу, як вони реагували? Ну, зараз вони на це нормально реагують. Вони знають, що папа працює у цій сфері, він допомагає іншим діткам, їздить по інтернатам. Для них це норм, а для них це не якесь шокуюче. А це якраз та ціль, яку я хотів добитися. Я хотів, щоб для них це був це нормальний, скажімо так, ситуація, коли батьки, взагалі батьки народжують дитину серцем, тобто ми так це називаємо. А тому що двома шляхами вони діти з'являються у родині. І тому що я хочу їх, скажімо так, зберегти в дорослому житті, коли вона вийде в це життя і буде з цією гіркою правдою стикатися, і щоб це не ранило її. Тому що завжди знайдуться дуже добрі люди, які скажуть, та ти не рідний, тому вони тобі там щось не роблять, тому що вони тебе не люблять, ти ж не рідний. Таких випадків дуже знаю багато. Я знаю, що одна родина була, коли дівчинку усиновили, і вона випадково 21 рік знайшла серед документів рішення суду. То був для неї шок неймовірний. Вони з батьками не розмовляли, не знаю, вже місяць. І дуже є такі випадки, коли взагалі вже не розмовляють, і вона дитина ображається на батьків, тому що чому не сказали, приховували. Тому це дуже важливо, щоб дитину не просто їй сказати правду, а просто до цього підготувати, що це нормальний факт. Таке життя, на жаль, таке життя, може, на краще, тому що я своїм дітям кажу, дуже хорошо, що з вами таке трапилось. В якому сенсі? Тому що ви з'явилися в нашому житті з мамою. Ну, і мені це прекрасно, по-перше, що ви з'явилися в нашій студії, тому що дякую. Зараз розвиднюються всі міфи і стає зрозумілішим, як підготуватися до цього процесу, що потрібно знати, і що не все так страшно просто народжувати своїх дітей серцем. Так, і це настільки прекрасно звучить. Ми вам дуже дякуємо, що розпочали свій ранок у нашій компанії. Дякую. У нас у студії Леонід Лєбєдєв, батько 6 усиновлених дітей. А для того, щоб завжди бути у центрі події, щоб не впустити, що таке сьогодні обговорюють у світі, потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». І ми завжди будемо разом з вами. Обов'язково будемо разом з вами. Не забуваємо про лайки і не забуваємо вмикати дзвіночок. І коментарі також важливі. We'll be right back.